На Хмельниччині уже впродовж тривалого часу працюють представники ОБСЄ. Вони зустрічаються з учасниками виборчого процесу, керівниками виконавчих органів влади та слідкують за особливостями перебігу виборчого процесу в період пандемії. Я довгостроковий спостерігач, беру участь в місії спостереження за виборами, що відбудуться 25 жовтня. Нас запросив український уряд. Основна місія ОБСЄ – спостерігати за предвиборчим процесом, відстежити, чи всі організації, які беруть участь, у виборах дотримуються українського законодавства. Чи відбулися вибори чесно, справедливо та відкрито, працівники ОБСЄ відзвітують уже по закінченню виборчого процесу.